Той, хто у середу ввечері стояв у довжелезному заторі на столичному бульварі Дружби Народів, точно бачив страшні наслідки аварії. Там зіштовхнулись позашляховик Porsche та легковик Chevrolet. Від удару обидві машини злетіли з дороги. Некерований Porsche вдарився у бетонну конструкцію підземного переходу і ледве не впав на сходи. А потім позашляховик ще й спалахнув. На місце, звісно, приїхали бійці ДСНС, на якийсь час перегородили дорогу, щоб загасити полум'я. Ну а подробиці ДТП тим часом з'ясовували журналісти. Пекельна аварія у столиці. Зіткнулись дві автівки, одна з яких спалахнула вогнем. Чи ще яке ДТП? Ось його машина горить. Видиш, машина горить. Люди, які стали свідками цієї автопригоди, в шоці. Кажуть, що могло постраждати багато перехожих. Але про все по порядку. Бульвар Дружби Народів. Саме тут зіштовхнулись Chevrolet та Porsche. Водій легковика каже, що їхав у другій смузі, адже крайня права призначена для громадського транспорту. Чоловікові потрібно було повернути на вулицю Чеську. Включивши, як стверджує, завчасно поворот, почав повертати праворуч. Що було далі із перших вуст? Заїжджаючи розділительне полосе, почав поворачувати направо. І все, різко удар. Я його навіть не встиг побачити в зеркало. Мова про Porsche, який на швидкості влетів у Chevrolet. Удар був такої сили, що частину легковика розплющило. У кросовера відірвало колесо, а саму автівку занесло трохи далі, на тротуар. Зупинив Porsche підземний перехід, через який машина ледь не перекинулась. Унаслідок цього на сходинки переходу обрушились тяжкі уламки парапету, які могли б упасти на голови перехожих. Утім, обійшлось. Porsche не тільки понівечений від удару, його безжально знищив вогонь. За кілька хвилин після ДТП елітний автомобіль зайнявся немов факел. По прибуттю на місці події ми побачили, що автомобіль один горить. Потерпілі були, приїхала швидка допомога, забрали двох потерпілих. Як нам повідомили свідки, один із автомобілів повертав, а інший їхав прямо на великій швидкості. Можливо, не помітив автомобіля і здійснив зіткнення. Також на місце події приїхали і рятувальники. Вони загасили полум'я, та машину це вже не врятувало. Вона, як то кажуть, ремонту не підлягає. До лікарні забрали двох людей із Porsche. Утім, поліцейські на місці не могли сказати, напевне, чи є серед них водій кросовера. Бо ж свідки ДТП запевняли, що бачили, як водій після зіткнення дременув у невідомому напрямку. А от водій Chevrolet та його пасажири обійшлись лише шоком. Утім, правоохоронці чіткої відповіді, де водій Porsche, так і не дають. У поліції кажуть, що травми не складні, а отже, це справа патрульних. Патрульні, у свою чергу, перекидають все на головне управління Нацполіції. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.